Рівненські копи переслідували чоловіка до тих пір, доки той не вирішив перепливти Устю. Це сталося учора. На лінію 102 перетелефонувала рівнянка і повідомила, що підозрілий чоловік заліз до чужого будинку. Близько 11 години патрульні отримали повідомлення про те, що до однієї з квартир на вулиці Дорошенка заліз невідомий чоловік. Добираючись до місця події, інспектори вирішили відразу зателефонувати до заявниці, щоб не втрачати зовсім часу і встановити можливі обставини події. Жінка повідомила, що невідомий чоловік вже вискочив із вікна будинку і побіг у бік залізничного вокзалу. Заявниця описала невідомого. Патрульні вирушили до залізничного вокзалу та помітили чоловіка, схожого за описом. Зупинивши авто, копи підійшли до нього та попросили пред'явити документи, на що той відповів, що немає їх при собі, та кинувся навтюки в двори житлових будинків. Під час переслідування патрульні неодноразово наказували йому зупинитися, однак чоловік на їхню вимогу не реагував, продовжував втікати в напрямку річки Устя і, добігши до неї, кинувся у воду, переплив на протилежний бік водойми. Туди-сюди документи перевіримо і все. Добре, йдіть сюди. Втекти йому все-таки не вдалося, тому що там відразу його затримав інший екіпаж патрульних. Втікача доставили в міський відділ, де з'ясувалося, що він уже неодноразово був засуджений за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею 185 Кримінального кодексу України, саме крадіжка. Свідки події насправді впізнали затриманого, вказали, що саме його бачили, і 28-річного рівнянина патрульні передали слідчим.